У серці з любов'ю до батьківщини. Такі вітальні листівки сьогодні військові роздавали у торговому центрі Дніпра. У такий спосіб вітали містян із Днем Валентина, а чоловіків запрошували до лав Національної гвардії. Ця акція проходить вже не вперше і буде доброю традицією в Дніпропетровську. Я думаю, що ще ми здивуємо багатьох сюрпризами, які будуть в цьому році. Святкова акція під супровід військового оркестру. Він виконував естрадні композиції, кавер-версії відомих хітів та музику різних народів світу. Городяни зізнаються, така акція їх приємно вразила. Дуже подобається, я дуже люблю таку музику і в такий день дуже приємно це все чути. З удовольствием прийшла на це мероприятие з парнем. Романтичний настрій перехожим військові створювали майже годину. Дніпряни могли насолодитися музикою наживо та сфотографуватися з українськими захисниками. Наступний сюрприз військові пообіцяли вже на 8 березня. Вікторія Вахрушина, Константин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».